Так, слідство розглядає 4 версії загибелі помічника головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного майора Геннадія Частякова. Основна із них – нещасний випадок, що трапився внаслідок необережного поводження із вибуховим пристроєм, повідомила про це радниця зі стратегічних комунікацій Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян в ефірі національного телемарафону. 6 листопада в селі Чайки на Київщині від вибуху гранати у своєму домі загинув 39-річний Геннадій Частяков. Його 13-річний син був шпиталізований із тяжкими пораненнями. Але є ще 3 версії. Друга версія, про яку ми можемо говорити, слідство розглядає, це те, що могло трапитися умисне вбивство і завершений замах на вбивство членів його родини, Частякова маю на увазі, завуальоване під ненавмисне вбивство або нещасний випадок, який був зроблений на замовлення спецслужб Росії з метою дестабілізації військово-політичної ситуації в Україні. Є ще одна версія – це умисне вбивство Частякова, яке вчинено на ґрунті неприязних відносин. Це могла бути помста, це могли бути ревнощі з її сторони колег по службі. І ще одна версія, яка наразі розглядається слідством – це здійснення замаху на умисне вбивство. На умисне вбивство іншої, ніж Частяков, військової службової особи вищого офіцерського складу апарату головнокомандувача Збройних сил.